Цього тижня в нашій державі святкують День танкіста. Тож до вашої уваги спецпроект, у якому ми спробували з'ясувати, який танк потрібен українській армії майбутнього. Сьогодні в програмі. Який танк потрібен Збройним силам України? Модернізований Булат чи на сучасний Оплот? Чи запропонують харківські конструктори модель, яка ближчим часом перевершить ці дві одиниці? І якою вона має бути? Та у скільки разів танк Великої Вітчизняни дорожчий за українську бойову машину нового покоління? Це бойова машина «Оплот», танк нового покоління. Єдиний український зразок техніки, який може інтегруватися у цифрове поле бою. Він ще не був задіяний у сучасних збройних конфліктах, проте веде безперервну боротьбу у тендерних війнах. Основні конкуренти, безусловно, в першу чергу російський танк Т-90, китайський танк. В якійсь степені зараз починає виступати і корейський танк. Потому что, по большому счету, Соединенные Штаты и Европа новых танков на рынок фактически последние десятилетия уже не производят, а занимаются модернизацией имеющихся образцов. Т-84 «Оплот» був створений на базі Т-80УД Харківським конструкторським бюро з машинобудування імені Морозова. Перше його продемонстрували у 1995 році на міжнародній виставці озброєнь «Айдекс» в Абу-Дабі. 4 роки тому «Оплот» прийнято на озброєння української армії. А це легендарний середній танк Т-34. Свого часу він став проривом у радянському танкобудуванні. Коли перед Великою Вітчизняною війною герой Радянського Союзу генерал-майор Борис Кошечкін ще тільки навчався на танкіста, легендарна машина була рідкістю. Танк Т-34 в училищі був в Казанському. Один екземпляр стояв в парку і около нього часовий. От приведуть туди курсантів. Президент поднимет преподаватель. О, от таких танков товарищ Сталин приказал сделать 1000. Однак першим танком Бориса Кузьмича став Т-26, який мав лише 10-мм лобову броню, скромний боєкомплект та спалахував на шасірник. Вже під час війни молодий командир танкової роти випробує німецького «Тигра», британський «Валентайн» та «Черчилль». Але вітчизняна 34-ка була для нього поза конкуренцією. Особливо, коли після модернізації отримала 85-мм гармату та шарнірний приціл. Саме ця машина допомогла його підрозділу у битві під Прохорівкою, коли у сталевій м'ясорубці зійшлися 1500 сталінських та гітлерівських танків. Танки було краще, ніж з автоматом біжати за танком. Коли кругом трупы лошадей, трупы людей, жара такая, дышать нечем, понимаете, задыхаешься. Вот это Прохоровка проклятая, я ее знаю от и до. Дванадцятого липня виповнюється 70 років бою, який вважається одним з найграндіозніших в історії бронетанкових військ. За цей час кардинально змінилися підходи до ведення бойових дій. Змінилася і техніка війни. Тривалий час вважалося, що після Другої світової війни танки своє віджили і вони вимруть як динозаври. Але насправді сучасні конфлікти на кшталт Іраку і Афганістану і інші миротворчі конфлікти показали, що танк залишається найбільш захищеною і найбільш ефективною одиницею на полі бою за умови, якщо він добре прикритий з атаки з повітря. Тільки за останні 3-4 роки, наприклад, наш суміжний сусід Російська Федерація продала до Індії близько 1000 машин Т-90 і ліцензію на виробництво ще 2000 машин. Тобто це теж показує нам про те, що
танки війська актуальні в різних куточках. Наш сусід Польща теж утримує себе на озброєння і закуплені у країн НАТО, відповідно, танки «Леопард». Тож танки ще зарано списувати з рахунків. Вони продовжують еволюціонувати так само, як стрілецька зброя та винищувальна авіація. Адже колосальною є технологічна дистанція між двома зразками різних тисячоліть. Спробуємо оцінити це, порівнявши деякі параметри модернізованого Т-34-85 та Т-84 «Оплот». Танк нового покоління через розміри та начинку важчий за свого прадіда майже вдвічі. І його міцність вимірюється не міліметрами броні, а застосуванням багатошарового бронювання та динамічного захисту дуплет, що вберігає навіть від тандемних боєприпасів. Перевага гармати сучасного танка беззаперечна, але боєкомплект Т-34 більший. Дизельний двигун «Оплота» потужніший у 2,5 рази, а тому він швидший, має більший запас ходу, до того ж може споживати усі види пального. Хоча наприкінці війни вели розробки щодо подолання Т-34 водних перепон, це ж більше зразків мали скромні можливості. Та найбільшою інтригою є різниця у ціні цих двох танків. Враховуючи, що «Оплот» коштує майже 4 мільйони, він у 109 разів дорожчий за зразок 70-річної давності. Т-34 – це свій час був ривок технологічний від попередніх, які були танки там, БТ, там, БТ-6, БТ-26 і таке інше. І який теж дав цілу плеяду дальшої модернізації. Танк «Оплот» – це вже танк зовсім іншого покоління. У порівняльній таблиці наведено лише деякі параметри цих машин. І те, що ми розповімо далі, змусить вас поважати «Оплот» ще більше. Адже цей танк здатний виконувати бойові завдання під час нападу і оборони вдень та вночі за різних кліматичних та дорожніх умов, а також у разі застосування зброї масового ураження. На цій машині встановлена панорама, панорамний комплекс ПМК-6, за допомогою якого ми можемо спостерігати за місцевістю на 360 градусів, а також за допомогою приціла, який встановлений в командира ТКН-6, ми можемо вести бій з місця командира, так як у нього знаходиться також пульт управління, і він повністю веде бій як самостійно, так і спостереження за полем бою, якщо бій веде наводчик. Засоби навігації та зв'язку дозволяють «Оплоту», наче флешці, інтегруватися до будь-якої цифрової системи управління військами. Він буде в полі зору командування на відстані до 50 кілометрів, а з допоміжною антеною – до 350. Танк може вести вогонь бронебійно-підкаліберними, кумулятивними та осколково-фугасними снарядами із швидкістю 8 пострілів за хвилину. А спеціально розроблена під цю бойову машину керована ракета «Комбат» здатна уражати цілі з комбінованою, рознесеною, монолітною бронею та навіть динамічним захистом. Така безкінечна філософська цепочка. Це появлення средств пораження стимулює появлення нових средств защиты. Появление новых средств защиты стимулирует разработчиков боеприпасов, оружия. Вот эти двое, фактически это основной двигатель или стимул развития бронетехники уже на протяжении почти 100 лет. Крім 125-мм гармати з системою врахування вигину каналу Дула, «Оплот» озброєний спареним та зенітним кулеметами, а для екіпажу – передбачені автомати, гранати та сигнальний пістолет. Замість речагів тут встановлено штурвал, який полегшує управління даної машини, і механік, водій себе почуває і комфорт, і не втомлюється під час руху.
Т-84 «Оплот» долає місцевість під кутом до 32 градусів та нахиляється аж на 25 градусів. Його максимальна швидкість вперед – 70 км за годину, а назад – 35. На сотню цій грізній машині знадобиться до 370 літрів пального. Таким чином, на основних баках танк проїде 400 км, а з допоміжними – 500. Особлива відмінність – те, що тут автоматизована коробка передач. Перемикається натискуванням кнопки «плюс» або «мінус» – вище стоячу передачу і нижче стоячу передачу. Одним словом, як на боліді. Завдяки спеціальному обладнанню танк здатний самотужки вирити для себе окоп. А для проходження замінованих ділянок екіпаж може встановити на оплот мінні трали ножового та коткового типу. Його башта повертається на 180 градусів за 5 секунд. А якщо станеться аварія, навести гармату можна за допомогою ручних приводів. Танк також оснащений автоматичною системою пожежогасіння. Бути непомітною на полі бою українській машині допоможе термоізоляційна кришка моторно-трансмісійного відділення та антирадарне покриття корпусу, режим бездимного запуску двигуна та система створення димової завіси, а також набір маскувальних сіток. Експортний варіант танку БМ «Оплот Т» для Таїланду відрізняється забезпеченням іншої системи зв'язку і іншими радіостанціями. Буде змінений кулемет, всі інші параметри залишаться майже такими, хіба що додається кондиціонер. Контракт на постачання 49 танків «Оплот» Королівській армії Таїланду продемонстрував, що бойова машина може адаптуватись до експортних вимог. За бажанням покупців, харків'яни готові обладнати її бельгійськими кулеметами, німецькими засобами навігації, швейцарськими метеорологічними датчиками, французькими тепловізійними камерами та засобами внутрішнього зв'язку. Далі ви дізнаєтесь про долю єдиного танка «Оплот», закупленого для української армії. Про те, чому «Булат» може скласти йому конкуренцію. Та яким має бути танк покоління «Next». Аби танк «Оплот» був привабливим для іноземних покупців, він має стояти на озброєнні української армії. У 2008 році представники Генерального штабу заявили, що Збройні сили України готові зробити державне замовлення на 10 таких танків. Та донині придбано лише один. Один танк або два танки не досить доцільно використовувати початок іменно в військових підрозділах на даний час. Тому вони використовуються для навчання особового складу, перенавчання особового складу. Приймають участь і в міжнародних виставках озброєння з метою просування продукції українського оборонно-промислового комплексу на світові ринки. Тим часом успішно втілено у життя програму із модернізації танка Т-64, після чого він отримує приставку БМ «Булат». З 2005 року оновлений зразок надходить на озброєння 1-ї окремої гвардійської танкової бригади, що на Чернігівщині. А тепер спробуємо з'ясувати, яким чином трансформувався танк із 60-х років і як це вплине на ефективність підрозділу на полі бою. Щоб оцінити модернізацію, порівняємо Т-64Б та Т-64БМ «Булат» і відразу бачимо, що через додаткове обладнання та бронювання модернізований зразок став важчим на 4,5 тонни. Водночас, завдяки форсуванню дизельного двигуна, додалося 150 кінських сил. Питома потужність теж зросла – майже 19 конячок на тонну. Це дозволило скоротити витрати пального та значно збільшити запас ходу. Як бачимо, дальність стрільби в день, а особливо вночі, теж збільшилась. Даний танк може вести вогонь ще до входу в зону враження іншими боєприпасами інших марок танків. Встановлений на «Булат» стабілізатор дозволяє вести прицільну стрільбу на ходу удвічі точніше від Т-64БВ. Точність наведення покращена на 1,5 рази, швидкість поворота башні покращена в 2 рази.
Комплекс керованого озброєння також дозволяє боротись з бронетехнікою, укріпленнями та гелікоптерами. Також «Булат» озброєний великокаліберним зенітним кулеметом із дистанційним керуванням та спареним кулеметом. В той же час екіпаж убезпечений комбінованим багатошаровим бронюванням та вбудованим динамічним захистом ніж. Військовослужбовці Гончарівської бригади задоволені модернізованою технікою, але й досі спільно з представниками заводу працюють над вдосконаленням машини. У перспективі, можливо, буде встановлено приціли більшої кратності, забезпечено зручнішу посадку для механіка-водія та завантаження боєприпасів, а також збільшено потужність двигуна, адже на піщаній місцевості її часом не вистачає. Зараз перша танкова бригада укомплектована 71 бойовою машиною. Планується з завода Малашева до отримання ще 9 машин, тобто буде до повного штату. До кінця року має надійти ще 9 «Булатів», після чого бригада буде укомплектована ними повністю. Також нещодавно міністр оборони Павло Лебедєв заявив, що ближчим часом українська армія поповниться 6 танками Т-84 «Оплот». Водночас у Центральному бронетанковому управлінні зазначають, що загалом до 2017 року у Збройні сили надійде 10 таких машин. Ефективне використання нових танків можливе лише в рамках чітко визначених бойових одиниць. Це має бути або рота, або батальйон оплотів. Свого часу Борису Кошечкіну було присвоєно звання Героя Радянського Союзу за знищення його ротою 26 німецьких танків та здобуття важливих документів. Зараз він шукає спонсора для публікації своєї праці «Астрофізика. Темна енергія». А інколи замислюється і над тим, як би під Прохорівкою проявили себе сучасні танки. По картинці я бачив, вроді хороші, але нічого не можу сказати про його бойові характеристики. Я жалею, конечно, но что ж поделаешь, я ж не полежу в каждому, я вже в возрасте, мені вже скоро 100 лет. Як не дивно, є інформація про те, що за певних обставин ми можемо побачити там найближчі там 2 роки певні ініціативні зразки створення важкої техніки, які будуть створені на основі існуючих важких платформ, але за рахунок суттєвого зменшення кількості членів екіпажу до 2 і зміни компонування башти. Можливо, і нам не варто влаштовувати гонку озброєнь, а як розвинутим країнам придивитись до модернізації наявних зразків. Тим паче, що танк Т-64 БМ «Булат» тепер має пристойні характеристики та добре вписується у вітчизняну систему управління військами, яка поки не є цифровою. Так, він дешевший за «Оплот» у 4, але ж не гірший за нього у стільки. Тож який танк пропишеться в українській армії нового зразка – питання досі відкрите. Сучасного танка беззаперечна, але боєкомплект Т-34 більший. Дизельний двигун «Оплота» потужніший у 2,5 рази, а тому він швидший, має більший запас ходу, до того ж може споживати усі види пального. Хоча наприкінці війни вели розробки щодо подолання Т-34 водних перепон, все ж більшість зразків мали скромні можливості. Та найбільшою інтригою є різниця у ціні цих 2 танків. Враховуючи, що «Оплот» коштує майже 4 мільйони, він у 109 разів дорожчий за зразок 70-річної давності. Т-34 – це свій час був ривок технологічний від попередніх, які були танки там, БТ, там, БТ-6, БТ-26 і таке інше. І який теж дав цілу плеяду далі модернізації. Танк «Оплот» – це вже танк зовсім іншого покоління. У порівняльній таблиці наведено лише деякі параметри цих машин. І те, що ми розповімо далі, змусить вас поважати «Оплот» ще більше. Адже цей танк здатний виконувати бойові завдання під час нападу і оборони вдень та вночі за різних кліматичних та дорожніх умов, а також у разі застосування зброї масового ураження.
На цій машині встановлена панорама, панорамний комплекс ПМК-6, за допомогою якого ми можемо спостерігати за місцевістю на 360 градусів. А також за допомогою приціла, який встановлений в командира ТКН-6, ми можемо вести бій з місця командира, так як у нього знаходиться також пульт управління, і він повністю веде бій як самостійно, так і спостереження за полем бою, якщо бій веде на очі. Засоби навігації та зв'язку дозволяють оплоту, наче флешці, інтегруватися до будь-якої цифрової системи управління військами. Він буде в полі зору командування на відстані до 50 кілометрів, а з допоміжною антеною – до 350. Танк може вести вогонь бронебійно-підкаліберними, кумулятивними та осколково-фугасними снарядами із швидкістю 8 пострілів за хвилину. А спеціально розроблена під цю бойову машину керована ракета «Комбат» здатна уражати цілі з комбінованою, рознесеною, монолітною бронею та навіть динамічним захистом. Така безкінечна філософська цепочка. Появлення средств пораження стимулює появлення нових средств защиты. Появление новых средств защиты стимулирует разработчиков боеприпасов, оружия. Вот эти двое, фактически это основной двигатель или стимул развития бронетехники уже на протяжении почти 100 лет. Крім 125-мм гармати з системою врахування вигину каналу дула, оплот озброєний спареним та зенітним кулеметами, а для екіпажу – передбачені автомати, гранати та сигнальний пістолет. Замість речагів тут встановлено штурвал, який полегшує управління даної машини, і механік, водій себе почуває і комфорт, і не втомлюється під час руху. Т-84 «Оплот» долає місцевість під кутом до 32 градусів та нахиляється аж на 25 градусів. Його максимальна швидкість вперед – 70 км за годину, а назад – 35. На сотню цій грізній машині знадобиться до 370 літрів пального. Таким чином, на основних баках танк проїде 400 км, а з допоміжними – 500. Особлива відмінність – те, що тут автоматизована коробка перемикається натискуванням кнопки «плюс» або «мінус» вищестоячу передачу і нижчестоячу передачу. Одним словом, як на боліді. Завдяки спеціальному обладнанню танк здатний самотужки вирити для себе окоп. А для проходження замінованих ділянок екіпаж може встановити на оплот мінні трали ножового та коткового типу. Його башта повертається на 180 градусів за 5 секунд. А якщо станеться аварія, навести гармату можна за допомогою ручних приводів. Танк також оснащений автоматичною системою пожежогасіння. Бути непомітною на полі бою українській машині допоможе термоізоляційна кришка моторно-трансмісійного відділення та антирадарне покриття корпусу, режим бездимного запуску двигуна та система створення димової завіси, а також набір маскувальних сіток. Експортний варіант танку БМ «Оплот Т» для Таїланду відрізняється забезпеченням іншої системи зв'язку і іншими радіостанціями. Буде змінений кулемет. Всі інші параметри залишаться майже такими, хіба що додається кондиціонер. Контракт на постачання 49 танків «Оплот» Королівській армії Таїланду продемонстрував, що бойова машина може адаптуватись до експортних вимог. За бажанням покупців, харків'яни готові обладнати її бельгійськими кулеметами, німецькими засобами навігації, швейцарськими метеорологічними датчиками, французькими тепловізійними камерами. Цього тижня в нашій державі святкують День танкіста. Тож до вашої уваги спецпроект, у якому ми спробували з'ясувати, який танк потрібен українській армії майбутнього.
Сьогодні в програмі. Який танк потрібен Збройним силам України? Модернізований «Булат» чи на сучасний «Оплот»? Чи запропонують харківські конструктори модель, яка ближчим часом перевершить ці дві одиниці? І якою вона має бути? Та у скільки разів танк Великої Вітчизняної дорожчий за українську бойову машину нового покоління? Це бойова машина «Оплот», танк нового покоління. Єдиний український зразок техніки, який може інтегруватися у цифрове поле бою. Він ще не був задіяний у сучасних збройних конфліктах, проте веде безперервну боротьбу у тендерних війнах. Основні конкуренти, безумовно, в першу чергу російський танк Т-90, китайський танк. В якійсь степені зараз починає виступати і корейський танк. Потому что, по большому счету, Соединенные Штаты и Европа новых танков на рынок фактически последние десятилетия уже не производят, а занимаются модернизацией имеющихся образцов. Т-84 «Оплот» був створений на базі Т-80УД Харківським конструкторським бюро з машинобудування імені Морозова. Вперше його продемонстрували у 1995 році на міжнародній виставці озброєнь «Айдекс» в Абу-Дабі. 4 роки тому «Оплот» прийнято на озброєння української армії. А це легендарний середній танк Т-34. Свого часу він став проривом у радянському танкобудуванні. Коли перед Великою Вітчизняною війною герой Радянського Союзу генерал-майор Борис Кошечкін ще тільки навчався на танкіста, легендарна машина була рідкістю. Танк Т-34 в училищі був в Казанському. Один екземпляр стояв в парку і около нього часовий. От приведуть туди курсантів. Президент піднімет преподавателями та засобами внутрішнього зв'язку. Далі ви дізнаєтесь про долю єдиного танка «Оплот», закупленого для української армії. Про те, чому «Булат» може скласти йому конкуренцію. Та яким має бути танк покоління «Некст». Аби танк «Оплот» був привабливим для іноземних покупців, він має стояти на озброєнні української армії. У 2008 році представники Генерального штабу заявили, що Збройні сили України готові зробити державне замовлення на 10 таких танків. Та донині придбано лише один. Один танк або два танки не досить доцільно використовувати початок іменно в військових підрозділах на даний час. Тому вони використовуються для навчання особового складу, перенавчання особового складу. Приймають участь і в міжнародних виставках озброєння з метою просування продукції українського оборонно-промислового комплексу на світові ринки. Тим часом успішно втілено у життя програму із модернізації танка Т-64, після чого він отримує приставку БМ «Булат». З 2005 року оновлений зразок надходить на озброєння 1-ї окремої гвардійської танкової бригади, що на Чернігівщині. А тепер спробуємо з'ясувати, яким чином трансформувався танк із 60-х років і як це вплине на ефективність підрозділу на полі бою. Щоб оцінити модернізацію, порівняємо Т-64Б та Т-64БМ «Булат» і відразу бачимо, що через додаткове обладнання та бронювання модернізований зразок став важчим на 4,5 тонни. Водночас, завдяки форсуванню дизельного двигуна, додалося 150 кінських сил. Питома потужність теж зросла – майже 19 конячок на тонну. Це дозволило скоротити витрати пального та значно збільшити запас ходу. Як бачимо, дальність стрільби в день, а особливо вночі, теж збільшилась. Даний танк може вести вогонь ще до входу в
зону враження іншими боєприпасами інших марок танків. Встановлений на булат стабілізатор дозволяє вести прицільну стрільбу на ходу удвічі точніше від Т-64БВ. Точність наведення покращена на 1.5 рази, швидкість поворота башні покращена в 2 рази. Комплекс керованого озброєння «Тако» дозволяє боротись з бронетехнікою, укріпленнями та гелікоптерами. Також «Булат» озброєний великокаліберним зенітним кулеметом із дистанційним керуванням та спареним кулеметом. От таких танків товариш Сталін приказав зробити 1000. Однак першим танком Бориса Кузьмича став Т-26, який мав лише 10-мм лобову броню, скромний боєкомплект та спалахував, наче сірник. Уже під час війни молодий командир танкової роти випробує німецького «Тигра», британський «Валентайн» та «Черчилль». Але вітчизняна 34-ка була для нього поза конкуренцією, особливо, коли після модернізації отримала 85-мм гармату та шарнірний приціл. Саме ця машина допомогла його підрозділу у битві під Прохорівкою, коли у сталевій м'ясорубці зійшлися 1500 сталінських та гітлерівських танків. Танки було лучше, ніж з автоматом біжати за танком. Коли кругом трупи лошадей, трупи людей, жара така, дышать нечем, понимаете, задыхаешься. Вот это Прохоровка проклятая, я ее знаю от и до. Дванадцятого липня виповнюється 70 років бою, який вважається одним з найграндіозніших в історії бронетанкових військ. За цей час кардинально змінилися підходи до ведення бойових дій. Змінилася і техніка війни. Тривалий час вважалося, що після Другої світової війни танки своє віджили і вони вимруть як динозаври. Але насправді сучасні конфлікти на кшталт Іраку і Афганістану і інші миротворчі конфлікти показали, що танк залишається найбільш захищеною і найбільш ефективною одиницею на полі бою за умови, якщо він добре прикритий з атаки з повітря. Тільки за останні 3-4 роки, наприклад, наш суміжний сусід Російська Федерація продала до Індії близько 1000 машин Т-90 і ліцензію на виробництво ще 2000 машин. Тобто це теж показує нам про те, що танки війська актуальні в різних куточках. Наш сусід Польща теж утримує себе на озброєння і закуплені у країн НАТО, відповідно, танки «Леопард». Тож танки ще зарано списувати з рахунків. Вони продовжують еволюціонувати так само, як стрілецька зброя та винищувальна авіація. Адже колосальною є технологічна дистанція між двома зразками різних тисячоліть. Спробуємо оцінити це, порівнявши деякі параметри модернізованого Т-34-85 та Т-84 «Оплот». Танк нового покоління через розміри та начинку важчий за свого прадіда майже вдвічі. Його міцність вимірюється не міліметрами броні, а застосуванням багатошарового бронювання та динамічного захисту дуплет, що вберігає навіть від тандемних боєприпасів. Перевага гарантована.